Вбили та залишили на лавці біля під'їзду днями у Вінниці по вулиці Артема. Знайшли труп чоловіка, в нього було розбите обличчя та проламана голова. Про це розповів начальник першого відділу міліції Сергій Сакарян. Під час розпиття спиртних напоїв потерпілий житель села Переорки 49-го року народження, який довгий час перебував в місцях позбавлення волі, до цього 19-річного хлопця почав знущатися над ним, висказуючи те, що ми всі тут п'ятеро сидимо, п'ємо по 100 грам раніше судимі, ми живемо по своїм принципам, по життєве кредо у нас кримінал, хто ти такий і що ти тут робиш, почав до нього присікатися. Між ними виникла бійка, в ході якої цей хлопець наніс удар, який цьому потерпілому, при цьому переламавши ніс, що визвало бурну кровотечу і перелом основи черепа. Вони дочекалися, коли буде темно, і близько часу ночі винесли труп до ближайшого будинку, посадили його на лавки. Почали сліди затирати крові в квартирі і всі знешкоджувати речові докази, щоб свідчили, що вбивство сталося в цій квартирі. Застосувавши собаку, вона провела по запаховому сліду по слідах волочіння тіла від будинку номер 20 до будинку 18 по вулиці Артема. Зайшла в перший під'їзд, було встановлено, в якій квартирі був скоєний даний злочин і з якої квартири було винесено тіло. Одна особа, яка нанесла тілесне ушкодження, вона затримана в порядку статті 208 КПК України. Зараз на даний час він арештований, знаходиться в ІТТ. Відносно інших осіб слідство розставить все по своїм місцям і визначиться кожному вину.